Біля адміністрації президента – матері та дружини військовослужбовців з промовистими плакатами в руках. Серед тих, хто прийшов на підтримку бійців – пані Жанна. Жінка каже, її син, як і решта хлопців, стали заручником Міністерства оборони. Хлопець не може повернутися додому, хоч дія його контракту вже давно закінчилась. Чітко прописаний термін контракту, і ніхто з нами його розривати не збирається. На всі наші намагання розірвати контракт, подавалися рапорти, нам приходила відповідь з командування, з частини про особливий період. Серед мітингувальників також рідні та близькі хлопців, яких призвали до Збройних сил України під час шостої хвилі мобілізації. Зараз проходять одновременно два мітинги. Перший – за підписання закону 4689, який регламентує процедуру звільнення контрактників. І другий – за демобілізацію шостої хвилі. По демобілізації проблема більш ясна на сьогоднішній день, тому що є якісь обіцянки від Генштабу, але ми тут, лично я, у мене близький мені чоловік служить в шостій хвилі, і тому ми тут зібралися для того, щоб одну проблему не вирішили за счет другої. Має бути якийсь механізм, має бути розроблена процедура, яка предполагає, що в майбутньому чоловік, який підписав контракт, може по його окончанні уйти оттуда, якщо йому це більше не подобається. На сьогодні у них такої можливості немає. Родичі військових просять президента не зволікати та чим швидше підписати законопроект, який дозволить їх рідним нарешті повернутися додому. Президент на даний момент його не підписав, і ми вимагаємо не лише підпису, а й просимо його цей закон не ветувати. Є люди, які підписали контракти в 2011 році і там досі не звільнені. От не хочуть повернутися додому, це все має відбуватися закону. І тут рідні зібралися для того, щоб вирішилось це питання. Я прийшла просто як громадянка, який не байдуже те, що відбувається на сході України, не байдужа доля бійців. Водночас керівник головного департаменту апарату президента з питань національної безпеки і оборони генерал Олексій Покотило, який вийшов до мітингувальників, заявив, такі питання мають вирішуватись Міноборони та Генштабі, а вже потім надходити до адміністрації президента. Він запросив представників ініціативної групи за стіл переговорів, аби детальніше обговорити ці питання. Дуже велика кількість контрактників, порядка 20 тисяч, припадає до звільнення. Це великий відсоток, якщо взяти, який потім відобразиться на укомплектованості, перш за усім, бойових з'єднань військових частин установ. Тому так прийняти рішення сьогодні і зараз нема такої можливості. 15 діб віддано для у Конституції України для того, щоб вивчити це питання досконало. Активісти ж зібрали підписи під відповідним зверненням та планують направити його безпосередньо Верховному головнокомандувачу. У разі відсутності реакції обіцяють продовжити пікети та акції.